Купувати товари, не виходячи з власної кімнати. Для хмельничанина Вадима такий шопінг уже давно став звичним. Мовляв, навіщо ускладнювати собі життя, коли одним кліком у зручному кріслі можна вибрати товар і навіть замовити доставку додому. Уже кілька років він так купує – одяг, побутову техніку, аксесуари. Це доступно, швидко. Ну, з дому нікуди не треба йти. Вибрав, вибір великий є. Вибрав, заказав. Дочекався доставки та й все. Ну, раз на неділю буває, там, пару раз на місяць. Скільки виходить, скільки виходить там. Плюси інтернет, в інтернеті, ну, це, як я казав, швидко, ну, надійно. Потрібно з більш якби, провірених джерел покупку робити. Що там купуєш? Ну, аксесуари, більшість до, ну, комп'ютерні телефони, аксесуари, наушники, часи можна вибрати. Ну, одежу теж можна. А от історія Ані спонукає бути обачнішим. Бо кількість інтернет-шахрайств та злочинних віртуальних схем збільшується чи не щороку. І що цікаво, каже Аня, спрацьовують найпростіші махінації. Колись до мене додалася дівчина в інтернеті і запропонувала придбати в неї реч. Я замовила собі сумку, вона сказала, що потрібно внести 100% предоплату. Я внесла, ну, заплатила їй ці гроші. І через 2 дні мені мала вона прийти, але вона не приходила через 2, прийшла через 7. І коли я забрала з нової пошти свою посилку, то побачила, що там просто тряпочка. Що зверталася ти потім кудись після того? Що... Не зверталася, тому що мені здається, що немає сенсу, коли одна людина пропонує, в одної купляю і зовсім інші гроші відсилаю. За віртуальними шахрайствами полює кіберполіція. І аби таке полювання було результативним, необхідно затямити кілька правил, без яких розкриття злочину буде неможливим. Безумовно, є відповідні зараз структури створені, нові підрозділи IT по боротьбі з кіберзлочинністю. Скарги і заяви про злочини повідомляються на контактні телефони і на контактні реквізити чергової частини. Ці звернення про кіберзлочинність чи про шахрайські інші дії, вони нічим не відрізняються від інших повідомлень громадян про вчинення злочину. Тому такі злочини, як правило, фіксуються, вони обліковуються і по ним ведеться перевірка наявності чи відсутності складу злочину. А ще варто пам'ятати, при будь-якій покупці, навіть віртуальній, необхідно зберегти якомога більше інформації про угоду, всі реквізити та, за можливістю, чеки. Владислав Васильчук, Юрій Чорний для інформаційного випуску.